Компанія спортивних товарів Nike представила нову модель кросівок GoFlyEase з функцією Hands-free. Виробник повідомляє, що взуття підійде для тих, у кого проблеми з мобільністю і рухом. У кросівках немає шнурків, а одягати їх можна через спеціальну натяжну стрічку та рухому підошву без допомоги рук. Це дозволяє звести до мінімуму дотики, що також актуально у період пандемії COVID-19. Для збереження здоров'я.